Lita, no raya Lita. No raya Lita, Lita, no raya Lita. Pozdravije, vas pasenije, sa otvore vas putim, no raya Lita. Zmena rodina! Ти до росте став три ручки вже тобі. Три ручки, ви покажете. Три. Це буква ви вмієш говорити, як вам три. І ниси. Ну, синтик. А це тобі парні. Подарунок. Але це мені, я тобі дам подарунок. Собачка. Це не скрича. Собачка. Дивіться, що я це роблю? Тут на. Я теж вмію. Помогай. Це може за воно там зносити на мити, але не так. Ого. Натискай. Рука! Дівчику, ти не натискай. А людина цього натискає. На сердечко так, сильно натискай. Як хочеш, що хочеш. Це моя червона рука! Давай його витягне, почекай. У мене два вуха. Давай рахувати. Один, два. Знайди мою зелену ногу. Опа, де зелена нога? Є, це що? Це не зелена. Натискай. Лоскотно! А на музику? Поцілунок свій, подаруй мерші! Це мої. Та ні, не треба йти. Так, далі натискай, що там? Ніжку на сердечко натискай. Рівень 3, а тепер уяви! Серце стукає. Люблю тебе, з тобою кращий світ. Кажу тобі привіт. Привіт. Скільки тут музики. Весело ручки мию я, мию я, мию я. Весело ручки мию я, і ручки чисті мої. Хто там голосно дзищить? Це ж бджола. Вмієш так ти? Бз-бз. Барабань в животик, бам-бам, животик, бам-бам, як барабан. Клас. Клас. Рука. Моя рука помаранчева. А я люблю абетку. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З. Класний подарунок, Денисик. Посуди. Ще щастя, який знак ю я. Я тепер абетку знаю і з тобою заспіваю. Заспіваю. Ну що, Денисику, ще один подарунок? Тебе день народження сьогодні? Так. Так? О! Я на фото так грав. Не от чому? Ні. Я хочу. Так, там, бач? Ні. Ні, не боїся. Не боїся. Не боїся. Не боїся. Він не зарчить. Я не боюся. Дивіться, ти можеш його не включати, просто не вдатися. Це ж таке. Не хочу. Можеш просто лети не включати. Подарували. Ні. Так, добре, що ви почали з собачками.
Денисик, іди до мене на ручки, іди, будемо дивитися. На ручки. На ручки, так. Денис. Деш, так. І трактор світиться. Дивись, наливає бульбаш. Включи. Батарейки досі. Батарейк не можеш, звісно. А можна без того включити, ні? А буде сюди. Забери красиво, може би спочатку буде їсти страшно. Де я буду сюди? Не страшно, ні? А бачиш, що ти боявся? Іди пограйся. Ні! Іди пограйся, не бійся. Так завжди робить. Що, Денисе, класний подарунок? Так. Так? Ти радий? Так. Тобі три ручки сьогодні, круто? Так. Народження! Ура! Дідулі, бабулі, бабушки Ніни подарунок. Бачиш, який вони? Ти вам дзвонила. Де гості? Привіт! А це, дивись, теж подарунок. Це, а, у це нас таки є! В нас таки є! Це бабулька каже, давай купимо. Це у нас таки є! Це у нас! Це нам подарували! Це нам Дуже. Подарували! Це Денисика, бачиш її? Клас! Це... Тільки у нас вже поганенький. О, вже перестає тягнутися. А, ні. Не летить. Це мамі. Це мамі. Ого, яка, дивись. Дивись, яка. Таке. Вау. Диви. Що, давай відкривай? Трошки. Це нам на тур. Бачите, все. Плачу. Так. Пусти плачу, пусти плачу. Обнімайся. Ну, ви заїли сюди. Ой, почекай, почекай. Люди, я з собою вже обнімала. О, що таке? Що таке? Що таке? Ні, почекай, я треба достань. Не стань. Ні, не так, почекайте. Сюди треба... А це? Чихали тут. Давай, чую? Я чую. Так, це таке складають діти. Так, що тут? Чекай. О, Денисе, хай, де ти, Денисе, пішов? Жучий. Це називається гра для Любомира. Що, тобі цікаво? Я просто по інструкції все робить. Так, Денисе? Давай, тепер прикручуй бери, отак ти прикручуй. Любчик, не стукай, це ж не цього. Будь здоровий. Не цього, але там і стукай. Любчик, не стукай, будь ласочка, тут. Чуєш? Денисик хоче крутить, крути. Денисик всі складає, кручує. Ось, клас. Що осталось? Бачимо, перехали.
вообще котика молоточком. Тут треба ці штуки тільки буде. А, в них зробити. А, от там хлопці зробили. Я штука витягла. Штука! Кири-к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 ири. Кири-кири-кири-кири-кири-кири. Ку-ку! Наші подарунок, коробка! Клас, бачиш? Скажи кульку. Клас, і кулька в Денисика є. Що це таке? Ось це ще дучку ставить. Ой, який самокот. Це ж Софія шарить вже. Софія це складувала. Так, Софія з ними складала, вони це собі грали. Люш, іди побудь. Софія, дай я гляну. Софія, дай я гляну. Що глянеш? Ну як вставляєш? Що іменно? А, дивись. Оце сюди вставлять. Чекай, сюди. Ну це сюди. Так, я знаю, що це сюди. Потім оце сідушки ще в нього туди вставляється. Ну, цю штуку треба сюди вставлятися. Ні. До другого. Сідушка отак туди, а так туди. Що, Денисик, ти шукаєш? Трактор. Трактор? Так. Ого! За нас скільки коробок тепер на розпал. А ну попробуй на саме качку. Що це? А в мене це ж так кріпеш. Всі повикликали. Я знаю, я зараз. Цю штуку давай займати тепер. Ні, ну це потім. Це ж воно кріпиться. Сідушка, як... Це він розрахований. Любчик, почекай. 20 кілограм. Любчик, ти вже товстий для нього. Іди назад. Давай ще. Сильніше. Стоп, розумні такі. Бачите, що пізніше. А може, пізніше. Сам. Молодець. Ух, як швидко. В мене є своя машина. Мені ж можна рулювати рульом. Право, вліво, право, вліво. А Денис так звикне. А в мене є ще. Літа, літа, многая літа. Многая літа. Літа, многая літа, поздравіє, бо спасеніє, сотвори Господи, многая літа. Давайте бажання. Рочинка. Клас, місце торти. Почекай, Любчик, тобі їдеш чи потім? Почекай. Тортик. Дуй свічки, Денисик, дуй. Добре, Денисик. А ну кусай, Денисик, кусай. Ой, почекай ще раз. Ще раз кусай, ще кусай. І ще куси, Денисик. Кусай, кусай, торти кусай. Ще себе порізу. Ну так, молодчинка. Все, так,